От є у мене ще отака колода. Отут я ложу багно, от хочу розказати за багно. Він такий корчик, ну він зелений, він такий самий, але зелений. І от я його кладу туди, і коли сильна сім'я, вона його гризе і розносить по всьому вулику. Я думаю, це щось воно трошки допомагає від кліща. Колода ця трошки величенька, вона десь, може, навіть на 50 всередині. Вона велика. Тут від краю теж десь, я думаю, 40, і воно там трошки вужче робиться. Тут ширше, і сюди йде так на упадок. Йде. І вона теж знаходиться під кутом невеликим, вона десь отак, як зараз екран, отак десь трошечки під кутом. І весь мед, він отут вверху. Він сідає клуб напроти літка, але він десь там, я не знаю, десь там журчить, а його не чути. Отакі вони соти понатягували, вони різні тягнуть. Коли колода чуть-чуть менша, вони тягнуть отак вдовж. Я не знаю, з чим це зв'язано, вони вдовж тягнуть. От тоді такі язики, коли колода здоровенна, вони тягнуть отак. Вона такі, то на теплий, то на холодний занос. Це залежить, на мою думку, від товщини чи внутрішнього діаметру колоди. Отака от здоровенна колода. Зараз буду підрізати якийсь там мед. Отакі от соти, вони тут роїлися. Я бачив, як рої сиділи, такі здоровенні. Там на гілках така от колода. Такий льоток, захищений такою від сільхозтехніки фільтра повітряні. Я вирізаю, тут дирочка на 8, щоб шершень не залазив, дятел не довбав. Така якась прильоточка невеличка. От вони туди бігають, заносять. Оце таке, коротше, діло. Зараз він напалив димар. Візьму сітку, бо іноді вискакують, можуть вжалити, а так все, в принципі, нормально.